Влада Кривого Рогу приділяє велику увагу мистецькій освіті та створенню умов для безпечного та комфортного навчання. Зокрема, у серпні 2024 року було закінчено ремонтні роботи в укритті музичної школи номер 2, на який були виділені кошти з міського бюджету. Це дало змогу закладу працювати у змішаному форматі. Тут навчається 308 дітлахів, з них 55 – учні пільгових категорій, які навчаються безоплатно. Цей навчальний рік ми розпочали у змішаному форматі. Дякуючи міській владі, зроблено ремонт в нашому найпростішому укритті, де зараз можуть знаходитися 75 осіб. Ремонт зроблено якісно, вчасно, сучасний ремонт. Все в укритті є, що для чого, ну, що потрібно дітям. Будівля заснована ще у 1950 році, і цьогоріч постало проблемне питання щодо аварійного стану актової зали. Було виявлено гранично допустимий прогин конструкції горичного перекриття на ділянці 50 квадратних метрів. Це також створило ризик для опалювальної системи, яка проходить саме там. Руйнування даху і протікання могли залишити всю школу без тепла в зимовий період, що унеможливило проведення занять. Це для збереження можливості навчання та подальшого розвитку творчих здібностей наших дітлахів був розроблений проєкт ремонту та заміни конструкцій покрівлі, який буде втілений у життя завдяки фінансуванню з місцевого бюджету. В місті ми дуже ретельно підходимо до освіти, до всіх освітніх закладів, і в тому числі і до мистецьких шкіл, котрі в нашому місті 18, і вони повинні теж працювати і виховувати наших дітей. Тому ми робимо в них і укриття, і всі необхідні роботи. В другій музичній школі ми закінчили робити укриття, і можуть діти вже в змішаному форматі навчатися в цій музичній школі. Місцева влада активно підтримує розвиток мистецьких закладів, адже кожен із них грає важливу роль у вихованні молоді. Завдяки постійній увазі до проблем та фінансовій підтримці, вже незабаром учні музичної школи номер 2 зможуть знову проводити культурно-мистецькі заходи в оновленій актовій залі, яка стане не лише серцем школи, але й осередком творчості для всього міста. Ксенія Мартинюк, Гліб Рибчук, Перший міський.